Моя вечірня рутина з Бішофіт Полтавський. На шкіру голови наношу магнієву олію. Забезпечує відчуття зволоженості шкіри та сприяє її пом'якшенню. Після нанесення активно роблю самомасаж декілька хвилин. Все. Залишаю на 30 хвилин, після цього змиваю теплою водою. Доки діє магнієва олійка, чищу зуби органічною зубною пастою без фтору та цукру. У складі є бішофіт та екстракт кори дубу, що запобігає запаленню ясен. 30 хвилин пройшло, я змила олійку з коренів, трішки магнієвої олії наношу також на кінчики для легшого розчісування. Подивіться на цей блиск. Фінальним етапом моєї рутини є догляд за ніжками. Через те, що танцюю хілс та стріп, часто маю мозолі. П'яточний гель сприяє зменшенню дискомфорту в зоні стоп, м'яко пом'якшує загрубілі ділянки, зволожує і живить шкіру, підвищуючи її еластичність. Для покращення ефекту після масажу вдягаю теплі шкарпеточки. Тепер готова до солоденьких снів. Good night!